19 грудня на Буковині в межах села Весловівці трапилась аварія. Правоохоронці попередньо встановили, що чернівчанин, керуючи автомобілем ВАЗ, збив пішохода. У результаті зіткнення чоловік від отриманих тілесних ушкоджень загинув на місці події. Тіло загиблого поліцейські направили для проведення судово-медичної експертизи. Цього ж дня ще одна автопригода трапилась у Чернівцях по вулиці Стороженецькій. 27-річний житель села Годилів, керуючи мікроавтобусом «Фіат», зіткнувся з автівкою «Дача» під керуванням 57-річного місцевого жителя. Внаслідок аварії травмувався пасажир легковика. Лікарі госпіталізували потерпілого до лікарні.